Коні створіння тендітні та начебто невибагливі. Втім, маленька компанія вирішила розібратися, що саме їм потрібно, аби почуватися у стайні затишно та зручно. Виявляється, як і у будь-якій справі, тут є свої секрети та правила. Первым делом мы, как когда приходим, значит, чистка лошади, чистим лошадь и затем начинаем уборку денечков, помещений, где они находятся. Плюс к этому, как бы, между уборкой происходит кормление лошади по расписанию. То есть, как бы, она должна один раз в день поесть кашу, то есть, как бы, два раза овес и через кожні 4 години вона повинна отримати сено. Отже, спочатку потрібно прибрати місце, де знаходиться кінь. Цю процедуру обов'язково проводити 2 рази на день. Правильно це називається приміщення денник. Вот. Там засипається обычно опилки. Вот. Оттуда відбивається навоз і моча. Тобто досипається все обратно чистими опилочками. Вот. І так, в принципі, відбувається утром, ну і в 3 рази, желательно, вечором. Наступний етап – це, власне, догляд за граційною твариною. Адже коні, як справжні красені, потребують щоденного розчісування і не тільки. Є набори скрібочків, щоточок для розчистки копит, для чистки шерсті, тобто для чистки гриви. Ну, це все можу показати, в принципі, прямо на лошаді. Доглядати та чистити коня потрібно щодня. Обов'язково, щоденно, да. Ну, во-первых, лошадь, ну, вона сама не може себе почистити, естественно. А во-вторых, опять-таки, запах, вот. И когда лошадь работает, вот эта вот пыль, грязь, как бы, потом седло, сбруя, то есть может натереть и как бы повреждения причинить лошади. То есть тоже нужно чистить обязательно. До речі, такий догляд – це не тільки гігієна, але й безпека тварини. Наприклад, на копитах потрібно ретельно вичищати так звану стрілку і слідкувати, аби там не залишилось камінчиків чи ще чогось. Да, розчистка копит, тобто, щоб там не попадали камешки, щоб лошадь могла не повредити себе копита, ноги. Плюс к этому люди, которые сюда ще приходять, должны работать с лошадьми, тобто, как бы, щоб лошадь була в формі. Вот, и опять-таки после работы лошади чистятся. В принципе, вот это вот все. Праця з конем – ще одна обов'язкова річ. Тварина має, як то кажуть, вибігатися, аби бути у формі. Влітку це можна робити на відкритому повітрі, а от взимку чи пізньої осені можна і у закритому манежі. Невеличкий секрет, якщо беретеся доглядати якусь конкретну коняку, беріть з собою смачненьке до стайні. Тоді можна буде добитися і таких от результатів, які нам демонструє кінь Іргіз. Можна давати їм, в принципі, сухарики, сахар, морковку, бурячок. Тобто, как бы, это они очень любят. Это не обязательно, в принципі, лошадок угощать, желательно, когда они сделали что-то хорошее. То есть, чтобы она это все понимала. Але частування частуванням, а от сіна коні мають отримувати кожні 4 години. У них просто желудок такий, от как бы їм нужно постоянно получать пищу, то есть непрерывно. Вот. И как бы сена, ну, где-то килограмма по 2, это за раз, то есть несколько раз в день, то есть получается, что лошадка съедает где-то до 8 килограммов в день сена. Водичка, поение, конечно, вот поение. И 2 раза в день дается просто овес сухой. Желательно все время, в принципе, когда есть эта возможность, когда нет, ну, тоже поем до тех пор, пока лошадь не напьется. Сколько она пьет, столько ей давать водички. Ще коням дають спеціальну калорійну кашу з вівса. Але про те, чим і як годують коней у справжніх професійних стайнях, ми розповімо незабаром. Спілкування з цими прекрасними тваринами ніколи не минає просто так. Коні – це завжди гарний настрій і атмосфера спокою. Тому маленька компанія обіцяє частенько заглядати до стайні і розвідувати найцікавіші таємниці та секрети конярства.